Депутатські скандали, перестановки у Кабміні, замахи на вбивство перших осіб держави та гучні секс-скандали. Чим запам'ятався 2021 рік в Україні? Підбиваємо підсумки разом. Вітаю у прямому ефірі «Секретні матеріали» у студії Юлія Семченко. Починаємо. Вони працюють, а ми за них червоніємо. Британський депутат Ерік Джойс подав у відставку після бійки у парламентському барі. Заплямована репутація не дає шансу продовжувати кар'єру і в Європі. Наші ж народні обранці цього року не раз потрапляли у гучні скандали. І в більшості випадків не отримували за це жодного покарання. Згадаємо найгучніші разом. Узнал меня или нет? Нет. Очень хуй начальство не узнаешь. Володь, выруби его, пожалуйста, что он тут ходит тут? Рік, що минає, був багатим на гучні і неоднозначні події. Да мне в засуньте эти справки. Да мне в засуньте эти справки. Продовжує трясти країну і в останні дні. Чого варта Світлина зі Львова, яка коштувала посади заступнику міністра освіти України. А все через одну надто ефектну помічницю. Прямо зараз топ гучних скандалів року від секретних матеріалів. Я ще раз вам кажу, я пишу, а ви оформляєте. Ще раз. Сьогодні ви, мабуть, і не згадаєте, хто такий Віталій Немістоловий. Надо нікуди йти. Я заступник міністра. Я їх руки вбрав. Хоча його прізвище було в епіцентрі січневих новин після того, як його спіймали за кермом на підпитку. У відповідь той влаштував поліції скандал. Ну куди ви не поїдете? Я не поїду. Не поїдете. Після розголосу чиновника звільнили, а суд виписав штраф на 10 тисяч гривень і на рік відібрав водійські права. Саме через авто у скандали потрапляли депутати Олександр Юрченко, Микола Галушко. Ти услышав мене? Это автомобіль народного депутата України. Як ти можеш його спатривати? Чи то Олександр Трухін, який влітку потрапив у ДТП і донині не зізнається, був він за кермом чи ні. Ну, поки діло не закрите, я не маю права коментувати. Закриває парад автомобільних скандалів вже колишній заступник міністра внутрішніх справ, якого звільнили з роботи після хамського спілкування із поліцією. Мовчання золото, про що так часто забувають народні обранці. Отак Петро Порошенко назвав вакцини від коронавірусу, яким щеплюють по всьому світу. То мені здається, що це вам. А ось так Галина Третьякова відповіла на звинувачення у її радісних смс після звістки про загадкову смерть народного депутата Антона Полякова. І це не єдиний скандал за участі депутатки. Чого лише варті й роздуми про те, що у безробітних людей народжуються діти низької якості. Що той, хто сідає на і хоче отримати соціальне пособіє якесь, його потрібно стерилізувати. Чи не найгучнішим скандалом року стало невдале інтерв'ю вже колишнього голови Укрексімбанку з журналістом. Забирайте камеру, Ігор, забери мені камеру, чотири, а виставте на рілі. Після незручного запитання охоронці відібрали камеру і намагалися стерти відеозапис. Однак невдало, адже журналістам вдалося відновити матеріали, а Євгена Мецгера звільнили з роботи. Якщо ви вже дивились блискучий фільм у жанрі політичної сатири «Не дивись угору», то пам'ятаєте один з епізодів. Що б не сталося в світі, навіть загроза знищення планети не буде викликати більше резонанс, ніж секс-скандали. Далі про подробиці особистого життя відомих українців, які цього року не давали спати багатьом. Наймасштабнішим секс-скандалом року по праву можна назвати дубайську фотосесію. За участі 11 українок та киянина з американським громадянством Віталія Гречина. Хтось із сусідів виклав 10-секундне відео в мережу. На ньому в оточенні хмарочосів півтора десятки голих дівчат. На записі дівчата без будь-якого сорому позують оголеними, порушуючи закони Арабських Еміратів. А те, що ми скоїли, всі сприйняли як неповага до їхньої релігії. Вони подумали, що ми приїхали туди працювати ескортницями.
Усіх причетних на час з'ясування обставин посадять за грати. У сумі я був за ґратами 5-6 тижнів. Затриманим Роксоланам загрожували півроку тюрми та штраф $1500. Дівчат усе ж вирішили помилувати та протримали за ґратами трохи більше тижня. У нас пожиттєва депортація у всі країни Персидської затоки. Прокуратура Дубаю справу закрила, а питання, хто ж показав на весь світ слов'янську вроду, досі залишається без відповіді. Ледь вщухли розмови довкола дубайської фотосесії, у шоу-бізнесі розгорівся новий секс-скандал на дві країни. Співачка Ані Лорак в одному з російських шоу заявила, що відомий продюсер Костянтин Меладзе пропонував їй умови роботи, на які вона не погодилась. Вони знаходились в личній плоскості. Ну, ми взрослі люди, ми розуміємо все. Ну, це, знаєте, той момент, на що ти готов піти в житті ради популярності, звісності і так далі. Повірила Кароліні українська співачка Оля Полякова. Я хочу заявити, що я вірю Ані Лорак. І думаю, що вона говорить правду. Тільки тому, що я сама отримала таке пропозиція від цього ж чоловіка. За дивним збігом обставин, після зізнання у Кароліни почалися проблеми з податковою. А сама вона невдовзі почала давати задню. Ми з вами живемо в епоху суспільного осуду, де можна перекрутити і вивернути будь-яке слово. Костянтин Меладзе ситуацію не коментував. Його брат Валерій будь-які звинувачення заперечує. Наступна новина перевернула з ніг на голову український кінобомон. Зірка радянського кіно та народний артист України Володимир Талашко чіплявся до студенток. Не будеш, так я тобі поставлю 2. Не будеш, так я тебе вижену з університету. Ну ось це в нього така була основні фрази. Я коли хотіла перевестись, мене ніхто не хотів брати, тому що казали, що ми не хочемо з Талашко проблем. Не стримався Талашко навіть перед журналістами. Ірина Сампан якось брала у актора інтерв'ю. Але окрім розповідей про акторську кар'єру, Талашко пропонував їй ще дещо. Почав говорити, яка я красива. Яке в мене акторська зовнішність. Можливо, мені варто подумати про кар'єру акторки. На боці Володимира Талашко в цій історії опинилось чимало відомих людей. Не визнавав своєї вини сам відомий актор і по-тихому звільнився з університету. Минулий рік запам'ятався нам не лише радісними подіями, а й забрав назавжди багатьох людей. Серед них є політики, загибель яких і досі окутана таємницею і викликає у суспільства питань більше, аніж відповідей. Про них згадаємо далі. Замахи на топ-чиновників та загадкові смерті політиків. Кого у 2021 році хотіли прибрати з політичної дороги, розказуємо далі. У вересні під Києвом невідомі обстріляли автомобіль першого помічника президента України Сергія Шефіра. Їхали. Вдруг роздались вистріли. З автоматної черги в авто було випущено щонайменше 18 куль. Шефір неушкоджений, а от його водій зловив 3 кулі. І після поранень зміг доїхати до парковки, де викликали поліцію і швидку. Сам Сергій Шефір вважає, що ціллю був не він, а вищий ешелон влади. Хтось хотів передати привіт президенту. Я не можу зв'язати це з тим, над чим я працюю. Розглядаються 3 основні версії замаху на вбивство Шефіра. Це в зв'язку з державною діяльністю потерпілого, з метою тиску на вище керівництво держави і з метою дестабілізації політичної ситуації в нашій державі. Розслідування триває. У листопаді хотіли розправитися з міністром агрополітики України Романом Лещенком. Але правоохоронцям вдалося запобігти замаху. Ця ситуація, вона для мене шокуюча. За інформацією правоохоронців, Лещенка замовили громадянин США та українка за борги. Замах планували кілька місяців. Правоохоронці заарештували 2 осіб. Їм пред'явлено підозри за 4 статтями. Викрадення, вимагання, завдання тяжких тілесних ушкоджень та замах на вбивство. За це їм загрожує довічне ув'язнення. 8 жовтня країну сколихнула новина про смерть народного депутата Антона Полякова. Нардепу стало погано у таксі. Лікарі швидкої врятувати його не змогли. Спочатку
початку слідства розглядало дві версії смерті – хронічне захворювання або ж отруєння невідомою речовиною. Причиною смерті Полякова є гостра коронарна недостатність, гостра хронічна ішемічна хвороба серця. Через кілька днів у МВС прозвітували. Токсикологічні експертизи виявили в організмі Полякова невелику дозу алкоголю і наркотику метадону. Ми завершили одну з експертиз, і ми точно можемо сказати, що це метадон з примішкою дімедролу. По-простому кажучи, це так званий вуличний метадон. Але колега і кохана Антона Полякова Анна Скороход переконує, його вбили і ніякі наркотики він не вживав. Ніхто почему-то на сьогоднішній момент не об'ясняє борозду на шеї, а ту душу, яка у нього була. Розслідування загадкової смерті народного депутата триває. 15 серпня стало відомо про смерть мера Кривого Рогу Костянтина Павлова. Його тіло знайшли у дворі заміського будинку у селі Вільне Дніпропетровської області з вогнепальним пораненням у груди. Костянтин Павлов лежав в домашній одежі, відкрита двір, весь в крові, рядом лежало оружие. Скоріше всього, можливо, що він йшов відкривати двір, відкрив двір і після цього прозвучав вистріл. У поліції відкрили провадження за статтею про умисне вбивство, але слідство розглядає і версію самогубства та необережного поводження зі зброєю. Як стало відомо з анонімних джерел у правоохоронних органах, перед смертю Павлов видалив усі листування з телефонних месенджерів. На записах з відеокамер видно, що перед смертю мер був вдома один. Вже у жовтні мертвим знайшли рідного брата мера Костянтина Павлова Андрія. За даними правоохоронців, загиблий уранці телефонував знайомому і попросив привезти води. Але коли той приїхав, то Павлов уже був мертвий. А ще за місяць повішеним знайшли Бориса Павлова, двоюрідного брата мера Кривого Рогу. За інформацією ЗМІ, загиблий важко хворів. Поліція з'ясовує. 2021 – однозначно рік прогресу. Пандемія коронавірусу стимулювала людину шукати нове, більш безпечне місце для існування та дала поштовх для розвитку науки та технологій. Польоти в космос, дослідження інших планет, цифрова валюта та навіть розробка інших віртуальних всесвітів, наприклад, метавсесвіт – віртуальний світ, за яким, як стверджують експерти, наше майбутнє. Про це і поговоримо далі. Біткоін, подорожували в космос, оживляли мамонтів. Найгучніші тренди та доленосні відкриття. Чим хорошим запам'ятається 2021 рік, розбирались секретні матеріали. Від криптовалюти цьогоріч хоч і відмовлялись деякі країни, але позиції на світовій арені електронна валюта тільки зміцнила. Біткоін – це вищий пілотаж у світі технологій. У Китаї пішли далі і створили свою національну криптовалюту. У Китаї почав це розробляти кілька років тому, але цього року криптоюань вони мають впускати. Україна теж не стоїть осторонь. Національний банк досліджує ці питання і є плани, що в 2022 році ми побачимо українську гривню. Цей рік довів, що стабільність крипти напряму залежить від її іміджу. Вона то різко падала від слів Ілона Маска, то сильно зростала від опису того ж таки Маска. Висловлювання Маска дуже сильно вплинули на курс цієї криптовалюти. В принципі, так само, як і Тесла, вона то приймала біткоін, потім відмовилась приймати біткоін через карбоновий слід, який залишається від майнінгу. Шановні пасажири, пристебніть свої ремені, ми летимо у космос. Туристи тепер можуть подорожувати не лише по Землі, але й за її межами. Британський мільярдер Річард Бренсон цього липня здійснив перший позаземний туристичний політ. Існує у таких подорожей ще одна перевага – туди поки пускають без ковід-документів. Я щиро хочу подякувати усім, хто повірив у цю затію. Усій команді, яка важко працювала над досягненнями. 17 років кропіткої роботи, падіння, злети, але ми змогли це. Цього року Ілон Маск і Джеф Безос конкурували за колонізацію місяця. Обидві їхні компанії цього року розробляли проекти для пілотизованих місій у космос. Маск переміг, і тепер у його планах освоєння не тільки Марсу, а ще й місяця. Вчені також не пасли задніх і задумали цього року оживити мамонтів. Технології у рік бика неабияк спростили життя людям. На патрулювання Нью-Йорка цьогоріч вперше вийшли робопси. Вони на рівні з поліцейськими виконували хоч поки й прості, але важливі завдання. Yes, a robot dog that's hounding city streets. 2021 рік став вдалим для планети, яку нарешті взялися рятувати не словом, а ділом. На кліматичному саміті ООН в Глазго учасники затвердили спільну декларацію.
Більше ніж 200 країн домовились між собою зупинити знищення лісів, скоротити викиди метану та парникових газів і перейти на авто з нульовим рівнем викидів. Україна теж долучилась до цього процесу, заборонивши безкоштовні пластикові пакети в супермаркетах. Здоров'я нам та миру у наступному році. Нехай поганих новин та скандалів буде менше, а приводів для гордості більше. З вами були секретні матеріали. До зустрічі наступного року на 2+2. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.